Але вболівальників, знаєте, як для фактичного виїзного поєдинку теж достатньо багато. Караваєв його передачі не знаходить адресата. Знав, що десь на тій лінії має бути Буяскало. Ще один момент і 2-1! 2-1, Динамо виходить вперед. Володимир Брашко якимось нелогічним ударом виводить Динамо вперед. А від у нього Динамо, що в серці його Україна, виводить команду вперед. Догралися цього разу футболісти Партизану. Цей гарячий хлопець з Гондурасу Кервін Аріага вирішив, що не потрібно йому йти за м'ячем. Ну, спочатку ця дивна передача на Калюлю власному штрафному майданчику. А далі Муякіч, до Муякічівся з виносом м'яча прямісінько на ногу Володимиру Брашку. Знаємо ми Володимира Брашка багато років. Знаємо, що дуже добре поставлений удар. Це не найкращий удар у кар'єрі Володимира Брашка.